Усім привіт! Це черговий відеоурок хімії для 9 класу. В ньому ми продовжуємо говорити про оцтову кислоту. Зокрема, розглянемо її хімічні властивості та проведемо серію дослідів. Ми вже знаємо, що оцтова або етанова кислота карбонова кислота, яка за кімнатної температури являє собою безбарвну рідину з різким запахом, необмежену розчинну у воді. Для дослідження хімічних властивостей використаємо столовий оцет. Він являє собою 9% водний розчин етанової кислоти. Етанова кислота, як і неорганічні кислоти, здатна до дисоціації. Кислотні властивості забезпечує поява йону H, внаслідок дисоціації. Зверніть увагу! Здатність до відриву у водному розчині має лише атом гідрогену карбоксильної групи. Складемо рівняння електролітичної дисоціації етанової кислоти. ch 3 COOH утворюється ch 3 СОО. Дисоціація етанової кислоти оборотний процес. Причому розпаду зазнає невелика частина молекул етанової кислоти. Отже, вона слабкий електроліт. Візьмемо це до уваги під час складання йонних і йонно-молекулярних рівнянь. В них оцтову кислоту, як слабку кислоту, писатимемо у молекулярному вигляді. Але як же довести, що оцтова кислота все ж дисоціює і здатна виявляти кислотні властивості? Правильно. За допомогою кислотно-основних індикаторів. Дослідимо дію розчину етанової кислоти на лакмус та метилоранж. У дві порожні пробірки наливаємо декілька мілілітрів розчину етанової кислоти. У першу додаємо кілька крапель лакмусу. Спостерігаємо зміну кольору з фіолетового на червоний. У другу пробірку додаємо кілька крапель метилоранжу. При потраплянні у кислоту він змінює своє забарвлення з оранжевого на рожеве. Висновок етанова кислота виявляє кислотні властивості. Отже, подібно до неорганічних кислот, вона має вступати в реакції з металами основами тощо. Дослідимо, як взаємодіє етанова кислота. З різними металами. У двох порожніх пробірках містяться різні метали в першій магнієві ошурки, а в другій шматочки мідного дроту. До кожної з пробірок додаємо розчин етанової кислоти. У першій пробірці спостерігаємо бурхливу реакцію з виділенням бульбашок газу. До того ж, речовини у пробірці відчутно нагріваються. У другій пробірці Видимих змін не відбулось, мідь не вступила у реакцію. Давайте складемо рівняння реакції, яка відбулась у першій пробірці. Метали вступають з кислотами у реакції заміщення. Продуктами цих реакцій є сіль та газ водень. Магній плюс 2CH3COOH утворюється ch 3 coo цочі Магній плюс 2 Солі органічних кислот записують починаючи з кислотного залишку. Аніон етанової кислоти однозарядний, а катіон магнію має заряд 2 Ось чому формула солі ch 3 coo двічі магній. Солі оцтової кислоти називають ацетатами або етаноатами. Отже, один із продуктів цієї реакції магній етаноат. А як же щодо міді, чому реакція етанової кислоти з нею не відбувається? Тут варто пригадати, що кислоти, крім концентрованої сульфатної та нітратної, взаємодіють лише з тими металами, які стоять у ряді активності металів ліворуч від водню. Мідь знаходиться праворуч від водню, Тож з розчином етанової кислоти, не реагуватиме. Це аж ніяк не означає, що не можна отримати сіль купруму та етанової кислоти. Кислоти можуть взаємодіяти не лише з металами, вони можуть реагувати з основними та амфотерними оксидами. Етанова кислота вступає в реакцію з купрум 2 оксидом. Пропоную дослідити цю реакцію. У пробірці міститься трохи купрум 2 оксиду. Це порошок чорного кольору. Додаємо до нього кілька мілілітрів розчину етанової кислоти. Реакція між цими речовинами відбувається нешвидко. Як прискорити реакцію? Найпростіший спосіб нагріти речовини, запалимо спиртівку, закріпимо пробірку у пробіркотримачі і нагріємо суміш купром 2 оксиду з етановою кислотою. Спочатку прогріваємо всю пробірку, а потім інтенсивно нагріваємо нижню частину пробірки. Спостерігаємо зовнішній ефект реакції. Зміну кольору розчину з безбарвного на блакитний. Це свідчить про утворення розчину солі. купрум 2 етаноату. Складемо рівняння реакції, що відбулася. купрум О плюс 2 ch 3 cooh утворюється ch 3 coo двічі купром плюс H2O. Продукти реакції купром 2 етаноат та вода. Характерною реакцією для кислот є реакція нейтралізації. Це взаємодія кислот з основами. Продуктами цієї реакції, як і попередньої, є сіль і вода. Складемо рівняння реакції. Між натрій гідроксидом та етановою кислотою. Натрій OH плюс с 3 cooh утворюється ch 3 coo натрій плюс H2O. Реагенти та продукти цієї реакції безбарвні. Як же можна її спостерігати під час лабораторного досліду? Нам у пригоді стануть індикатори, зокрема, фенолфталеїн. У порожню чисту пробірку наливаємо 2 мл розчину лугу. Після цього до розчину додаємо кілька крапель фенолфталеїну. Індикатор фенолфталеїн набуває у розчині лугу малинового забарвлення. Тепер до отриманого розчину додаємо кілька мілілітрів розчину етанової кислоти, спостерігаємо зникнення малинового забарвлення. Фенолфталеїн у нейтральному та слабкокислому середовищах безбарвний. Висновок, відбулася реакція нейтралізації. Давайте складемо рівняння цієї реакції у йонно-молекулярному вигляді. Луг сильний електроліт. Його записуємо у вигляді йонів. А от етанова кислота слабка кислота. Її запишемо у молекулярному вигляді. Продукт реакції сіль, натрій етаноат йонна сполука та вода слабкий електроліт. Натрій етануат — розчинна сіль, її записуємо у вигляді йонів, а воду молекулярною формулою. Скорочене йонне рівняння між цими речовинами таке: OH- плюс ch 3 cooh утворюється ch 3 coo плюс h 2 o Етанова кислота здатна взаємодіяти із нерозчинними основами. Складіть рівняння реакції між оцтовою кислотою і купрум 2 гідроксидом. Запишіть його у свій робочий зошит. Поміркуйте над тим, який зовнішній ефект цієї реакції, та чи потрібно під час її проведення використовувати індикатор, перевірити правильність своїх відповідей, ви зможете, опрацювавши конспект до цього уроку. Кислоти взаємодіють з солями. Давайте спробуємо експериментально з'ясувати особливості цієї реакції за участю етанової кислоти. У двох пронумерованих пробірках знаходяться водні розчини солей, у першій натрій хлориду, у другій натрій карбонату. До обох розчинів по черзі додаємо розчин етанової кислоти. У першій пробірці змін не відбулося. У другій пробірці спостерігаємо інтенсивне виділення безбарвного газу без запаху. Давайте пригадаємо, які умови перебігу реакції між сіллю і кислотою. Щоб вона відбулася, необхідно, аби кислота реагент була сильнішою за кислоту, яка утворюється в результаті реакції. Оцтова кислота слабка кислота, але здатна взаємодіяти з деякими солями. Вона слабша за хлоридну і не може витиснути її з солі. Тому у першій пробірці реакція не відбулася. Але при цьому етанова кислота сильніша за карбонатну. Складаємо рівняння реакції між етановою кислотою і натрій карбонатом. Натрій 2 co 3 плюс 2 ch 3 cooh утворюється. 2 ДваСО3О натрій плюс Х2СО3. Карбонатна кислота миттєво розкладається на СО2 і h 2 о Саме бульбашки вуглекислого газу ми і спостерігали під час проведення досліду. До речі, подібною реакцією користуються у побуті під час приготування тіста для надання йому пухкості. Етанова кислота є слабкою і лидкою. Реакцію між сіллю і кислотою можна використати для отримання самої етанової кислоти. Більше інформації про цю реакцію шукайте в конспекті до уроку. Отже, після серії проведених дослідів робимо висновок, що етанова кислота виявляє типові кислотні властивості. Втім, на відміну від неорганічних кислот, для етанової кислоти характерні ще деякі реакції з органічними сполуками. Їх ви детально вивчатимете в 10 класі. Вам уже відомо, що оцтову кислоту використовують як консервант. Але певні хімічні властивості та відносна легкість отримання цієї сполуки зумовлюють її використання не тільки у харчовій промисловості. Етанова кислота необхідна для виробництва штучних волокон, полімерів, барвників, деяких лікарських засобів тощо. Друзі. Ми з вами вже багато знаємо про оцтову кислоту. А які ж іще карбонові кислоти мають для нас з вами важливе значення? Що пов'язує карбонові кислоти та мийні засоби? Відповіді на ці питання ви отримаєте під час нашого наступного відеоуроку. До зустрічі, до побачення!